Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Того часу, коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися йому місцем. І тоді з соромом станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, прийшов і сказав тобі: друже, пересядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто себе підносить, буде принижений, а той, хто принижує себе, буде піднесений. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні Ісус каже притчу, бачивши, що гості, які прийшли до того самого фарисея, до якого прийшов і він, починають сперечатися за місця, за те, хто буде сидіти вище. Тоді в них було прийнято, пригадаємо собі з історії, що років 300 перед цими подіями, якщо не помиляюся, як помиляюся, поправте мене в коментарях, буду вдячний, Олександр Македонський захоплював світ, в тому числі захопив також і Ізраїль. В них там було досить багато проблем з цим пов'язаних, ну ви знаєте. І з тієї пори, вже добрих кілька століть, євреї мали грецьку традицію. Та сама традиція, вона була і в римлян, коли вони сиділи за П-подібними столами. Ось таким чином. Можна навіть сказати, що це були не так столи, як тапчани, за якими не так сідалося, як прилягалося. Люди відпочивали, спілкувалися, але і, власне, їли. І коли вони були на таких П-подібних тапчанах, ну, то стіл був якби ближчий до всіх. Всі мали як там дотягнутися і щось там брати з того стола, щоб їсти. Натомість все-таки місце поближче до головного все-таки було. Це прослідковувалося, люди були ближчі до теми якоїсь розмови, якоїсь дискусії, їм було цікавіше, і їхній статус був через це також важливіший. І тут Ісус починає казати про запрошених на весілля, що от як запрошують, не сідай одразу на перше місце, а поступися, тому що щоб тебе не відправили на останнє місце, сказавши, що друже, посунься. Поступися місце іншому. Дивіться, що уявіть собі цю ситуацію взагалі. Уявіть, що це Ісус каже десь там не абстрактно. От, наприклад, як є проповідь читається в храмі всі там сидять, стоять, ну і в принципі це якби не стосується того, що храм – це трошки інша історія, хоча історія з місцями в храмі теж потребує, напевно, окремого обговорення, але сьогодні не про це. Натомість він це казав тоді, коли, по-перше, було застілля, а Ісус розповідає цю притчу про застілля, по-друге, він це почав казати після того, як вони сперечалися, хто має сісти на перше місце. Тобто, фактично, він їм звернув увагу, як вони мусили себе почувати ніяково при цьому. Тут вони сперечаються, хотіли послухати кого? Його. Тобто, фактично, вони сперечалися за те, хто буде першим біля нього.
Можна було би і похвалити, що от молодці, от я такий важливий, всі мене хочуть чути, всі мене хочуть бачити, всі до мене хочуть бути ближче. А тут він навпаки їм каже, що слухайте, ну так негарно це от пхатися. Вони мусили себе почувати ніяково. І один з уроків сьогоднішнього фрагменту, їх багато, це те, що коли нам не хочеться зробити якесь зауваження, звісно, це потрібно зробити максимально делікатно. Але зараз ми з вами дожилися до таких часів, коли є відверта дурниця, одна чи інша, а людина боїться, одна чи інша, зробити зауваження, сказати щось, що слухай, вибач, але це неправильно. Тут і тут помилка, вибач, але тут і тут, ну, це дуже непорядно. В ім'я того, що от я нікому нічого не скажу, люди допускають кривду іншим. Можливо, кривду собі, але, як правило, кривду найслабшим. Подивімося ще на інший аспект цієї сьогоднішньої ситуації. Не тільки ось ця неакуратність Ісуса, який робить зауваження іншим, але теж подивимося на іншу справу. Нещодавно, приблизно тижні зо два тому, був фрагмент, здається, недільна була проповідь, я її говорив дуже довго, хвилин 40 десь з копійками. І там мова була також про смирення. Я про це смирення кількома реченнями сказав. Решта проповіді стосувалася трошки іншого питання. І хтось в коментарях написав, що отче, розкажіть більше про смирення. І я розумію, що навіть якщо проповідь буде 40 хвилин, то все рівно буде якийсь аспект, де я не задовільню когось, хто хотів би почути, можливо, щось інше. Можливо, хтось хотів би почути про якусь іншу сторону цього Божого Слова. Можливо, хтось звертає увагу на щось інше. І з одної сторони це добре, тому що це означає, що людина включає творчий процес слухання Божого Слова. Що людина вже починає помічати, на що було звернено увагу, на що не було звернено увагу. А їй більше їй було цікаве більше ось це, а не це інше. І це, напевно, добре. Але мушу теж сказати, що будь-який проповідник, як би не говорив, що би не казав, всього, що є навіть в маленькому фрагменті, обговорити просто нереально. Але, звісно, я зараз не виправдовуюся, пояснюю абсолютно об'єктивні речі, які насправді існують. Ще одна дуже важлива річ. Мені сказали, так розкажіть про смирення. І знаєте, якою є дуже сумна правда? Що так як є така приказка кумедна, що розказувати про музику – це те саме, що танцювати про архітектуру. Так от, розказувати про смирення – це те саме, що танцювати про архітектуру. Смирення – це безодня тема, а якщо говорити про цю рису, то в кожного вона проявляється по-іншому. Проявляється смирення і проявляється відсутність смирення, тобто гордість. І в кожного це є абсолютно по-іншому. І, напевно, завдання кожної людини – помітити в собі, де в мені її немає, як мені її потрібно розвивати, що в мені тут не до кінця. Подивіться, що тут починається ця розмова саме через те, що люди сперечаються. Тобто для них їхня гордість проявлялася таким чином, і в них не було смирення саме в такому випадку. Але як це проявляється у нас з вами сьогодні? Це може бути 1000 плюс одна ситуація, зовсім інша, не з займанням місць. Це може стосуватися життя в соцмережах, це може бути прагненням до вподобайок, до того, щоб їх ставили. Тому я завжди, коли тільки про це розповідаю, кажу про те, що якщо постите щось в якійсь соцмережі, розміщуєте якісь повідомлення, вимикайте сповіщення про вподобайки.
тому що це дуже велика небезпека, звертати на це увагу, бути до цього прив'язаним. Хто там що прокоментує, що там, скільки там буде тих вподобайок. Так, можливо, можна втратити якусь там нитку розмови, можливо, хтось там щось прокоментує і можна не помітити. Можна, але ну, всього життя не вистачить на те, щоб пересидіти всі інтернети. Так що, якщо є ця активність в інтернеті, вона повинна бути поміркованою, тому що на все життя не вистачить і потрібно це собі усвідомлювати. Може проявлятися це теж. Я якраз за ці вподобайки згадав, тому що, якщо ви вчора дивилися програму підсумків тижня, то там якраз про це згадував єпископ Ян Нємець, покійний. Вчора була якраз, позавчора була якраз річниця його смерті. І ми пускали ролик з його нарізкою проповідей різних, і він там про ці вподобайки в соцмережах якраз казав. Це може стосуватися дуже-дуже багатьох сфер життя. Я думаю, що годі це все перелічити. Ісус навів саме такий приклад. Я сьогодні наводжу приклад за єпископом Яном про ці вподобайки. Але думаю, що абсолютно кожен повинен мати таке прагнення, щоб спостерігати за тим. А як, а де проявляється це в мене? Як мені за цим слідкувати? Ще один приклад хотів би вам навести відсутності ось такого смирення. Дивіться, на превеликий жаль, ми приречені на те, щоб спостерігати, слідкувати за тим, що там пише Медведєв, чи що там каже Путін. І знову один написав, а інший сказав про те, що українців треба вбивати, і робити це планомірно, і так далі. І знаєте, в чому тут є сум ситуації? В тому, що в будь-якій організації, ну трошки абстрагуємося від Путіна, коли можна сказати, що ця організація є здоровою, ця спільнота людей є здоровою, хай буде так, як комусь слово «організація» не подобається. Коли хтось щось робить і може помилитися, і коли він помиляється, а йому кажуть, йому роблять зауваження, кажуть, слухай, тут і тут, вибач, не дуже воно добре. Ну, наприклад, шановний начальник, от ви там сказали те-то і те-то, але, вибачте, але це і це нелогічно. Ну, наприклад, Путін каже, ми напали на Україну, бо Україна збиралася напасти на нас, тому що Україна будувала споруди для оборони на своїй території. І всі сидять, так кивають головами. Про що це свідчить? Що всі ці люди відмовляються критично мислити. Ну, тому що логіки в цьому немає взагалі ніякої. Україна збиралася напасти, тому що вона зібралася оборонятися. Ну, як це купи тримається? Ніяк. Ось, але біда в тому, що ніхто йому не скаже, що ви говорите дурницю, що це нелогічно, що ви висміюєте не тільки себе, але і нас, які сидять в залі. Ми виглядаємо дурнями. Ну, у нас теж ж має бути якась там гідність, честь, самоповага. А як, ці всі опції повідключалися просто раз-раз-раз отак тумблером, як десь там якісь кнопки? Це сумно спостерігати, але це відбувається саме через те, що людина упоєна владою, а інші люди бояться. Відбувається ситуація під кодовою назвою «Голий король», коли всі бачать, але бояться зізнатися, тому що бояться зізнатися. Подивіться, не пам'ятаю, хто сказав цю фразу, хтось з мислителів, що влада розбещує, а нескінченна влада нескінченно розбещує. Ми бачимо ці ситуації, ми є цього свідками, від цього безпосередньо залежить наше з вами життя, здоров'я. Багато людей втратили житло, не мають зараз де подітися банально. Про кількості загиблих людей, які повиїжджали з країни, ну вже боляче навіть говорити. Тому я наводжу приклад про цього Путіна, тому що відсутність смирення десь, в якоїсь людини чи в якогось народу, робить прикрість. Тепер повернімося до нас з вами, тому що ми з вами будемо відповідати за себе, а не за Путіна. І кожен має ось це завдання величезне, нескінченне завдання,
подивитися на самого себе і зробити висновок. А де я роблю помилку? Де я не маю смирення? Де моя гордість проявляється? Напевно, цей момент є, один чи інший. Як геть не знаємо, де це може проявитися, спитаємося у наших близьких. І якщо у нас є такі близькі, які нам скажуть, вибач, але ти помиляєшся тут, тут і тут, подякуємо Богу за те, що маємо таких людей, які нам можуть про це сказати. Це насправді скарб. Амінь.